кінці липня для юних спортсменів нашого міста відбулась непересічна подія. 45 таеквондистів протягом 8 днів брали участь у навчально-тренувальних зборах в Карпатах на горі Драгобрат. Підвищували свою майстерність юні спортсмени разом зі своїм наставником, тренером Смілянської дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» Євгеном Грицеєм. Ці чудові дні запам'ятались нашим майбутнім чемпіонам не лише гарними краєвидами, приємним спілкуванням з друзями, а й можливістю тренуватися разом із членами збірної команди України з таеквондо.